знову тривожно, неспокійно по Бавовняному на Кримському мосту. Там перекривали міст, уже це, звісно, не новина, а скорше не сенсація, а буденність. А також ось Бориси з'являються в мережі супутникові знімки ремонту переправи, того, як виглядає пошкоджена площа. Хоча ми бачили, що в суботу пускали якийсь дим, причому і над мостом, і нам в очі, хотіли окозамилюванням зайнятися російські окупанти і показати, що буцімто над Керченським мостом була тільки ось ця така димова завіса. Вони хотіли замаскувати ураження, чому постійно перекривають рух Керченським мостом. Що нам відомо? Що вам відомо? Ну, во-первых, сейчас, вот буквально час назад, данные такие, что 1600 машин стоит в очереди на проверку на Керченский мост. То есть, да, приличная очередь, и стоять они будут там часами. Это хорошо. Во-вторых, нужно понимать, что задача уничтожить Крымский мост, Керченский мост поставлена, и эта задача будет реализована. Было две удачные попытки, значит, соответственно, будет и третья, и четвертая, пока это незаконное сооружение не будет уничтожено, и по нему невозможно будет передвигаться. То есть это нужно понимать всем, особенно тем, кто там сидит еще в Крыму, или тем, кто собирается поехать в Крым. Моста этого не будет. Причем, я думаю, что там, ну, в обозримом в таком довольно краткосрочной перспективе. А то, что его закрывают постоянно, это хорошо. То есть это, во-первых, существенно осложняет логистику. Плюс они там навели какую-то понтонную переправу в районе Ченгарских мостов. Ну, трафик организовать через понтонную переправу техспециалисты знают прекрасно, особенно военный трафик, переброску. Значит, это совершенно не по мостам. И я думаю, что попытки уничтожить и Ченгарские мосты, и там тот мостик в районе Геническо, в том числе, они будут продолжаться. И, судя по всему, прилетает довольно точно, потому что те кадры, которые я видел, там прямо по центру, значит, вот такие дырки уже, тоже будет уничтожено. Ну, то есть делают все правильно, обрезают логистику, существенно затрудняют передвижение, подпитку южной группировки российских войск. Ну и россияне с этим ничего поделать не могут. Кстати, интересный момент, это мне вот уже специалисты рассказали, что сейчас заблокирован проход под Керченским мостом, то есть фактически то, что россияне наворовали, или то, что они там собираются из Азовского моря, из портов вывозить, оно сейчас там стоит, и туда никто не заходит. То есть и эту задачу в том числе решили. Очень-очень правильное решение. Я посмотрел сегодня статистику последнюю. Россияне нарастили экспорт своей нефти из портов в Черном море, из шести вот этих. И то, что сейчас растут цены от страховщиков, то, что сейчас там многие раздумывают заходить, не заходить. Ну, в общем, это тоже правильное решение. Ну, в общем, все в комплексе, оно работает. И в идеале, конечно, полностью положить торговлю россиян в акватории Черного моря, но для этого нужно, чтобы инцидентов было несколько, таких как с химовозом, с этим танкером «Сиг». И там достаточно объектов, которые можно поражать, то есть те суден, которые под санкциями находятся. То есть есть, как говорится, где разгуляться. Понятно, что россияне каждый раз там пытаются как-то обезопасить себя от этих наших беспилотных катеров, но наши специалисты, с которыми я пообщался, говорят, что все будет, как говорится, подождите. Дійсно, намагаються вони убезпечитися, і щоб ми з вами от не обговорювали ніякі знімки, окрім супутникових. Гауляйтер, зрадник Сережа Аксьонов, стверджує, що Крим ініціюватиме на федеральному рівні внесення змін до законодавства щодо посилення відповідальності за поширення в публічному полі на різних інтернет-ресурсах, соцмережах і т.д. розташування та роботу військових і стратегічних об'єктів, ППО та інших оборонних систем. Ну, це, очевидно, він так реагує на ті фотографії, де було добре видно ППО, яке стоїть, і стовпи диму. Ми так думаємо, що це очевидно про українські налаштовані мешканці. Під шумок їм вже теж увірвався терпець, уривається за стільки років, вирішили допомогти. Ну і всі ми бачили, як там ФСБшники перелякані напівоголених людей хапали на пляжах, демонструючи, що вже Крим не є неприступною фортецею і для них. Він думає, що порятує їх такі заходи, що ніхто не скаже, де там те ПВО, як вони кажуть, якщо вона взагалі десь є. Ні, воно є, і ми бачили його. Дякуємо російським недожурналістам, які нам ці знімки дозволили побачити.
Взагалі дуже слушна ідея була розсилати колаборантам і тим, хто співпрацює з росіянами, з номерів Служби безпеки, Служби Божої, так би мовити, України, подяку за гарні фото та координати військових об'єктів. Хай там самі розбираються вже, було, не було, але ж дуже слушна ідея. Масові перевірки колаборантів – це те, що нам потрібно зараз. Але ж я думаю, що це їм не допоможе. Ми ж з вами розуміємо це дуже чудово. Тому хай заборону вводять, хай вводять заборону на знимки, на там якісь текстові повідомлення, але ж це їм не допоможе. Те, про що я говорив на початку нашого етеру, Керченський міст буде зруйнований, і крапка.